Серед інших факторів – цукровий діабет. Близько 8% населення, дорослого населення, має цукровий діабет. Це досить багато. Цукровий діабет погіршує стан судин, особливо мілких, що теж порушує гемодинаміку і мозок, скажімо так, вже не такий здоровий робиться. Ну, всі знають про холестерин. Це теж фактор розвитку інсульту. Паління активне і пасивне, були проведені великі дослідження і показали, що паління подвоює ризик виникнення інсульту. Симптоми інсульту можуть бути різними, але задуматися про стан здоров'я вже слід тоді, коли частими стають головні болі та запаморочення. Коли треба насторожитись, подумати про інсульт. Якщо раптово порушилась мова, якщо раптово порушились рухи в руці, в нозі, хоча б в одній, раптово. Якщо раптово людина втратила свідомість, або у неї виникла, вона не втратила свідомість, але різкий головний біль. Отож, як тільки зауважите ознаки інсульту, негайно викликайте швидку допомогу. Адже чим швидше звернутися до лікарів, тим більше шансів, що можна буде уникнути ускладнень.